Тема цієї лекції почалася з того, що ми обговорювали, наскільки імплементуються гайдлайни в Україні, наскільки вони є адекватними, чи вони є просто скопійованими, чи адаптованими. Тому тематика трошки ширша, ніж анестезія, але про кардіологію чи там педіатрію я говорити не буду, бо не знаю. Я вам показував цей слайд, так? Знаєте, що це? To my English-speaking friends, this is probably the only picture that can rationalize Brexit. Does anyone know what it is? What this map represents? Why these colors are different? Does anyone know? It's from The Economist. I should probably stop reading Economist and start reading Spectator or something more common sense. This is coffee and tea. Це різниця між кавою і чаєм. Єдина велика різниця, яка може пояснити Brexit, що є чай популярніший в Англії, а не в Європі. В Європі більш кава. Отож, клінічна настанова і клінічні настанови з кращої практики, вони то в Вікіпедії попадають під одну, під одне визначення, але в принципі доповідь покаже, що є велика різниця між ними. І всім зрозуміло, що ці настанови полегшують прийняття рішень, визначення критерій і введення адекватного лікування. Поки що все зрозуміло. Знову ж, концепція доказової медицини є достатньо вже теж зрозуміла, імплементована. І дискусії на рахунок того, чи це є правильно, чи неправильно, в принципі, мало. Що важливо, що якщо є якийсь гайдлайн, то в нас є необхідним якимось чином його використовувати в клінічній практиці. І важливіше то, що гайдлайн сама це не є стандартом, це є тільки порадний документ, на основі якого тоді відбувається стандартизація лікування і клінічні протоколи. Отож, третя ланка процесу, яка є теж важливою, що локальні протоколи, які працюють на рівні клінік, чи шпиталів, чи там, організацій, вони теж мають право існувати паралельно з національними, з державними гайдлайнами. І мета цих протоколів є імплементація тих локальних, скажімо, якості лікування, наприклад, в інтенсивній терапії мого колеги Майдана, які ви тільки що чули, наша інтенсивна терапія набагато інакшою. В принципі, ми всі працюємо по тим чи іншим протоколам, які однакові, а от локально в нього в шпиталі є, безперечно, цікаві розв'язки на рахунок реабілітації інтенсивної терапії, які в нашому шпиталі, наприклад, немає. Якщо ми відкриємо веб-сайт нашого Королівського коледжу, то там є перечень, як ви бачите, гайдлайн, які я просто скинув як снапшот. І ви подивитеся, що будь-яка наша практика є досить коригована. Тобто є перечень, він є достатньо довгий, який звертає увагу на пластичну хірургію, денну хірургію, лицеву, щелепно-лицеву хірургію і так далі. Інтенсивну терапію, включаючи теж. Це вже достатньо оновлення, як ви бачите, цього року і роботи прийшло багато. Візьмемо, наприклад, цей гайдлайн, який говорить про надання клінічної допомоги, невідкладної допомоги під час невідкладного стану. Не буду я пояснювати гайдлайн, просто перша частина доповіді буде поглядати в тому, яка інформація в цій гайдлайн є прикладена. Тобто самого клінічного ведення анестезії при невідкладних станах я не буду, тому що це не є тема лекції. Отож, що важливо прочитати перед тим, як ви відкриваєте будь-яку англомовну чи іншу, це яка була мета цієї чи іншої гайдлайн. І це дуже важливо. Наприклад, тут багато тексту, не буду ясно річ, що все перекладати, але причина є цього, що коледж звернув увагу на те, що було багато різниць в проведенні невідкладної анестезії по різним шпиталям, і якимось чином треба буде дійти до спільного знаменника, що потрібно, що не потрібно. Ну і відповідно це є мета цього документу. Що важливо, це є юридична частина, тобто яка є підтримка хірурга, який не використовував чи то локально, чи це з національного
методику лікування чи діагностики тої чи іншої проблеми. І це є важливий випадок. Ну, як правило, підхід такий. Лікар повинен кожен раз, як він чи вона не використовує гайдлайн, а від неї якимось чином віддаляється, то треба чітко і ясно задокументувати, чому. І якщо це існує, якщо це логічно побудований аргумент, то безперечно, що захистить. Тобто немає дефолтової позиції, що тільки тому, що лікар не дав препарат А, препарат Б, і пацієнт помер, дефолтової позиції, що він чи вона зробили помилку, не є. Отож, знову ж, звертаючись до того самого протоколу, теж треба чітко подивитися, яка є вузькою чи широкою ця рекомендація. Наприклад, тут вона є достатньо широкою, тому що навіть дивитися, які сама суть цього протоколу і полягає в тому, що це є клінічна потреба. Але вона також описує, які є необхідні інструменти чи апарати, які потребують бути. Так само вивчає чітко, що робити з тренуванням, стажуванням інтернів. І також інші організаційні і адміністративні документи. Так само ця сама карта включає, що дуже важливо, це інформацію для пацієнтів. Ну, знову ж, цей снапшот не побудований на тому, що я хочу його прочитати, але просто дивіться і виберемо з нього цікаві деталі. Тобто анестезії, це є група анестезіологів, які є в цій чи іншій хірургічній операційній. І там потрібно бути медсестра, потрібно бути, я знаю, хірург, анестезіолог, і воно описує, який персонал там має бути. Але на іншому слайді з того ж самого протоколу є чітко показана якість цієї чи іншої доказової бази. І в мене зразу ж виникає питання. В апендиксі цього документу є різна сила, наскільки це є зрозуміло, і якісна доказова база цього чи іншого дослідження, і відповідно, наскільки рекомендується прийняти це чи інше дослідження до уваги. Але якщо ми подивимося навіть на цю сторінку, ніхто ніколи не проводив дослідження, чи краще пацієнта лікувати в операційній з хірургом чи без хірурга, чи з медсестрою, чи з двома медсестрами. Тобто, сама рекомендація побудована на тому, яка є нормальна практика. І досліджувати, наприклад, цю ж саму сторінку і вивчати, чи треба стільки медсестер, чи два хірурга, чи три, логіки немає. І цього не будуть вивчати. Хоч доказова база цього документу є дуже-дуже широкою. Важливо теж казати увагу, що безперечно, що пацієнт є в центрі уваги, як нам то сьогодні говорили, і дуже-дуже багато корисної інформації ви почерпнете з іменно цієї гайдлайни, які є надруковані для лікарів. Що важливо теж, що багато наших національних чи коледжівських гайдлайн, вони акцентують увагу на тому, що треба робити, вивчати, наскільки ця чи інша операційна чи хірургічна палата чи шпиталь практикують. І тобто треба вивчити, наскільки всередині госпіталі ця гайдлайн була використана. І якщо вона не була використана, то проводиться клінічний аудит і вивчається чому. Є багато цікавих, хороших даних, які походять з цієї ініціативи. Це ми вивчаємо зараз. Кожна лапаротомія, яка приходить в шпиталь, потребує дуже документованого обстеження, як велася ця, як вівся цей пацієнт, і вивчати смертність і інші ускладнення, які пов'язані з анестезією і хірургією. Отож, друга частина доповіді – це є інша національна база, яка дуже часто використовується, про неї всі говорять, вона стала, так мовити, лакмусовим папером в світі. Це і наш інститут здоров'я і медичного забезпечення. По-перше, визначення, що це таке, що НАЙСЦ є, по-перше, незалежною організацією. Вона подає національні, тобто на рівні держави, рекомендації і поради, яким чином треба покращити то чи інше лікування тої чи іншої патології. Це є не державна організація, це є незалежна. І є, безперечно, що структура, яка займається менеджментом і отримується забезпечення від платівників податків.
яка є функція нас, то треба теж уважно читати перед тим, як ви їх імплементуєте, тому що питання НАЙС стоїть в тому, щоб зменшити цю лотерею поштового коду. Тобто, якщо ви проживаєте на півночі Лондону, то вас будуть лікувати інакше, ніж на півдні. Якщо ви попали в інтенсивну терапію в Фрімлі парку, то ви дістанете велосипед і, знаєте, почнуть заставляти вас бігати на другий день. А якщо ви будете в іншому шпиталі, то ви пролежите там 2-3 доби, не роблячи нічого. Це є безперечно, що неправильно, тому що шанси попасти в ту чи іншу інтенсивну терапію тільки тому, що я там проїжджав чи живу недалеко, безперечно, що не. І це є важливий момент. Тобто треба якось раціоналізувати і не робити, знаєте, центри, які є просто світовими лідерами, а зробити систему охорони здоров'я, яка би допомагала всім достатньо адекватно всюди. Отож, поштова лотерея – це була причина, чому NICE була імплементована і використана. Так виглядає сама рекомендація, це про гіпертензію, але в принципі по анестезії і по невропатичному болю вона така сама. І знову ж, важливо то, що окреслено чорним кольором під новожирним, це то, що це не є клінічна рекомендація, це клінічно-економічна рекомендація. І вже з цього починаються великі проблеми. Тому що не так важливо доказати, що таблетка А краще, ніж таблетка Б, а є дуже-дуже глибока фінансова обрахунок іменно того, чи вона є ефективна і чи вона зберігає гроші пацієнтові, чи зберігає гроші самій цілій організації чи госпіталю. Тобто ефективність не є причиною, чому NICE щось вручає чи не вручає. Тільки тому, що є доказова база, це не означає, що якийсь препарат попаде туди чи не попаде. Сергій, ми з ними якраз говорили, якийсь нотропіл чи щось подібне. Як звати той препарат? Багатий. Ну, клюйний день. Халінефестрат, так. Не знаю, що це таке, але доказова база є. А в нас її абсолютно не буде існувати. Тому чому? Тому що, можливо, показано те, що на рівні популяції, на рівні цілої країни ефективність його не велика. І отож, це, напевно, що найважливіший шлаг. Дивіться, це є стандарти надання медичної якості медичного сервісу. Тобто є повністю несумісне з будь-якою якістю, є недостатньо якісним, є адекватним, хорошим і найкращим. Отож, щоб ви зареєстрували свій госпіталь в державній структурі, все, що вам треба довести, що ви адекватно лікуєте. Тобто, що у вас є анестезіологічна машина, там якийсь ізофлюран чи ефір, чи що ви хочете. І, в принципі, є якісь там монітори, ну просто самі звичайні і критично необхідні компоненти. NICE з тим нічого не має спільного, тільки тому, що у вас є достатньо забезпечена, адекватна операційна, NICE нічого з тим не буде мати спільного. Мета NICE – це є покращити стандарти і більшість, навіть ви бачите самі, що діапазон покриття цих рекомендацій, які під штампом NICE, навіть не говорять про адекватність. Це все починається від хорошого надання, хорошої медичної допомоги і до вже найкращої, але безперечно, що ця крива вже спадає. Тобто, знову ж, ми не говоримо про адекватну допомогу пацієнтові, ми говоримо про добру або найкращу допомогу. Наприклад, знову ж, якщо взяти нашу рекомендацію стандартного моніторингу при анестезії, то він достатньо простий, так? Всім відомий там тиск, оксиметрія, глибина наркозу і все таке. Але безперечно, і це є мінімум стандартів, на які юридично лікар має відповісти, чому він не додав той чи інший стандарт. Але безперечно, що ми вживаємо дуже багато інших артеріальні лінії, центральні катетери, які не є необхідними. Тобто ви не вб'єте пацієнта одразу, щоб не поставити ці всі лінії, але є потреба, є вимога і є найкраща медична практика. І в цьому є різниця, яка безперечно, що ми, про яку ми думаємо кожен день. Знову ж, якщо говорити про NICE, це все-таки рекомендації. Тобто є рекомендації найкращої допомоги на найкращому чи на хорошому рівні.
І деякі, наприклад, стали вже стандартами. Тобто, якщо взяти інсульт, то була вимога, наприклад, у 2008 році опублікована, що необхідно зробити моніторинг ІКТ через годину після того, як пацієнт попадає. І в 2010 році це вже стало вимогою. Тобто рекомендація перейшла в достатньо юридичну вимогу, що пацієнт з інсультом потребує комп'ютерного діагностики через годину як максимум. Тепер дивіться, що, як вирішується на рівні НАЙС, тобто на рівні державних. Знову, що це таке НАЙС, це державна база, яка використовує дані і медичних досліджень, але набагато більше того. Ми вже говорили про коштовність, тобто коштову ефективність в іншому плані. Ми говоримо про юридичні та інші компоненти, на які НАЙС теж спирається. І так само вона дивиться, як на рівні там району чи села в Англії це можна буде імплементувати, тому що це має великі кошти. Знову ж, критичний слайд, чому не можна просто взяти НАЙС і перекласти на українську і вести це. Якщо вони вивчаються іменно кошторис тої чи іншої рекомендації, то безперечно, що навіть не дивлячись, що ці цифри означають, цінники і самі ці кошти в Україні чи в іншій країні будуть зовсім іншими, правда ж? А це критично важливо для того, щоб той чи інший препарат попав в рекомендацію. Для пацієнтів, які лікуються від болі, є дуже хороший приклад, тому що ін'єкції в фасетні суглоби в спині є показаною, тобто є доведено, що вони ефективними, але в нас їх немає. Чому їх немає? Тому що знову ж доведено, що вона є, що вона зберігає гроші, що вона є ефективною на рівні держави. А якщо ви прилікуєтеся в приватній лікарні, то безперечно, що діапазон інтервенції у вас буде набагато ширший і набагато більше, тому що приватна практика в Англії побудована іменно на клінічних дослідженнях, на доказовій базі. Вона не, її не цікавить, наскільки це коштує. Якщо ти входиш там 1000 пацієнтів, то з них за 6 місяців ніхто не буде покращений, ніколи не краще. Якщо взяти наших колег з-за кордону в Америці, то зверну увагу то, що вони так само, як і ми, ділимося з тими самими градацією ефективності досліджень, якості досліджень і сили їхнього доказового аргументу. Але якщо ми візьмемо їхні, то ж сама тема, ін'єкції в спині, то рекомендації, які були опубліковані в 2013 році, вони рекомендують, наприклад, дві ін'єкції при болях в спині. В стероїдні ін'єкції вони рекомендують дві, і якщо ефективність доведена, то вони рекомендують три ін'єкції, до трьох ін'єкцій кожні 6 місяців. Ми вивчали ті ж самі дослідження, ми робили той же самий аналіз, але англійська доказова база дійшла до зовсім іншої рекомендації, виходячи з тих самих досліджень клінічних. Це, що в принципі стероїдні ін'єкції в спину на державному рівні не рекомендуються в більшості випадків. Отож, повторюю, дві країни, дві достатньо різні структури охорони здоров'я дивляться на ті самі дослідження і виходять до повністю інших рекомендацій. Отож, в кінці, це заключний слайд, треба вивчати безперечно, що хто ті гайдлайни пише, з якою метою. Чи можливо таке, що ці дослідники, чи навіть ця повністю незалежна і не оплачена чи фармацевтичними індустріями, чи іншими, гайдлайни, які в них є все-таки за собою погляди, наскільки вони імплементують в тій чи іншій країні. Тому вивчайте не тільки доказову базу тої чи іншої гайдлайни, але дивіться уважно, наскільки вона є імплементабельна тут. І найважливіший меседж – це той, що почитайте уважно, чи це є мінімум стандартів, чи це є рекомендації найкращого медичного забезпечення, чи вона є десь посередині. Тому що це, безперечно, буде мати величезний вплив на то, наскільки вона буде коштувати. Дякую за увагу. Дякую.